Доброго ранку. Зараз десь 8:30 і я йду в Петронку, тому що в мене взагалі нічого немає вдома поїсти. Куплю якісь фрукти, подумаю ще не знаю, чим буду снідати. Ось такий похідний до Петронки лук. Зараз 13 градусів на вулиці, тому я вдягла свій кожух. Це Аніни джинси старі, дуже старі, я не знаю скільки років. До речі, я, як завжди, хотіла щось цікаве приготувати сьогодні, але мені так хочеться якесь просто смузі з'їсти або щось просто з ягодами. Тому, я не знаю, зараз подумаю, я куплю декілька варіантів на сніданок і вже після кави буду точніше знати, чого мені насправді хочеться на сніданок сьогодні. Я просто обожнюю цей двір, особливо коли сонячно на вулиці, влітку. Перший інжирний персик цього сезону у мене. Такий як треба. Другий одразу. Залітає. Чудовий. Путін все ще не готов закінчувати війну, так що буде готувати нове пушечне м'ясо для продовження бойових дій. Вже п'ю свою каву і вирішила все-таки, що буду йогурт з гранолою на сніданок. Нічого іншого мені зараз не хочеться. Останнім часом я роблю дуже класну гранолу, бо вона в мене з лісовим горіхом, з фундуком. Це просто бомба, реально, спробуйте до гранолу додати лісового горіху. Такий перекус літнім яблучком. Так, у нас після сніданку вже пройшло десь 2 години, я поїла яблуко, пройшло півгодини ще, і мені захотілося фруктовий салатик, як в дитинстві. Йогурт, банан і яблучко. Коротше, я зробила тренування і зараз хочу піти взяти собі в одне місце веганську азіатську їжу і піти собі в парк, посидіти і з'їсти таку обідо-вечерю. Зараз вже останні теплі дні, тому користуючись нагодою, сьогодні 22 стопні, вже такого тепла не буде, я дивилась погоду. Тому піду посиджу в парку і з'їм собі щось. Коротше, ось такий в мене пікнік, я знайшла таке місце. Тут багато людей тусується, це парк Полі Мокотовські. Вся молодь тільки тусується. Ми тут недалеко, політехніка, університет. Мені подобається. Купила якусь нову штуку, веганська матча-лате в Жабці. 8 злотих коштує. Я вже трішки спробувала, прикольно. Може здатися на початку за солодко, але мені норм заходить. 20 калорій на 100 мл тільки. Знаєте, чесно кажучи, я почувалася якимось трішки фріком, тому що вони, типу, всі великими компаніями там сидять.
ржуть, веселяться, а я сама. Але мені подобається. Насправді не дуже голодна, навіть зараз майже 17-та. Якось після тренування мені не одразу хочеться їсти, хоча вже минула година або понад година. Але добре. Якщо вони вже є, в мене. Їх дуже-дуже давно не їла, але я їх обожнюю, ці спрінгроли. Тому що тут арахісовий соус. А арахісовий соус для спрінгролів – це те, що треба. Покажемо все тут ближче. Блядь, я розлила соус, тому що він кришка прилипла до цього, але добре, це не трагічно. Якщо хтось пам'ятає, то я замовляла на свій день народження, як просто влог, на свій день народження усім замовила ці спрінгроли, бо тоді я була so obsessed with the spring rolls. Ідеальний цей соус просто. Так це робиться раз і до ротика. Всередині тут рисова локшина, смажений тофу, свіжі овочі та огірок, капуста і ще додатково арахіс, горішки. Ідеально. Обожнюю. Добре, що я не забула про серветки. До речі, я коли роблю спрінгроли вдома, я ніколи не додаю рисову локшину. А в азіатських закладах майже всюди її додають. Думаю, може наступного разу спробувати теж. Ну, типу, вона просто об'єму додає. Смак вона не має смаку, так як рисовий папір теж. До речі, це місце Loving Hut. Це повністю веганський азіатський заклад. Там дуже багато позицій. Креветки різні, там якісь кальмари, а-ля м'ясні страви. Всі азіатські страви, але веганські. І мені подобається і цінова політика в них. Порції, звичайно, як в кожній азіатці, супер. І все смачне. Все, що я там брала, мені було смачно. Тому їх декілька є в Loving Hut в Варшаві. Тому раджу вам спробувати. Ще я не люблю їсти в звичайних азіатках, там, де є і м'ясо, і веганські позиції, тому що вони, мені здається, не до кінця, знаєте, слідкують за тим, щоб там, не знаю, овочі не жарились там, де жарилось м'ясо, смажились соуси якісь і так далі. Там 100% якісь є такі недоліки, але потім я це часто відчуваю в стравах. Скільки разів просто мені траплялося в звичайної азіації, коли я замовляла якийсь веганський суп, якась шкурка з курятини або шматок воловини, яловичини. Таких ситуацій було дуже багато в мене, реально. Або просто воно смерділо м'ясом, ця страва. Тому якщо я хочу азіатську їжу, то я йду в чисто веганські заклади. Бо мала досвід такий не дуже приємний. Це було мега огидно, коли мені трапилось один з останніх разів. Ця яловичина, просто я хотіла виригати все, що я з'їла там. Воно ще так смерділо одразу, мені якось підозріло. Ще з веганських азіаток є в Варшаві Vega Kitchen називається. Прямо на Хмельній. Там теж смачно. Мені подобається там. Певно, що ще є. Але не згадаю зараз. Блін, мені так подобається тут зараз. Те, що мене ніхто не чіпає, я одна. І вільно розмовляю на камеру. Типу, в мене такої вдома немає такої розкоші зараз. Шарите. Тому це було добре, де сьогодні прийти сюди. І зняти, що я їм за день. І побалакати з вами. Я знаю, що багато людей сумують за цими влогами, що їм за день і їм подібні. Але я реально зараз не маю натхнення це знімати і рецепти і взагалі, тому що в мене немає простору наразі до цього. Тому зараз будуть влоги. У вересні більше влогів з різних моїх активностей. А в жовтні вже будуть більше лампові якісь влоги, домашні, і рецепти, і мій спорт, якісь здорові звички і так далі. Все, що я люблю, обожнюю знімати теж. Тому що я переїду і буду жити сама. І тоді в мене вже буде простір до цього. Тому я дуже дякую, що ви зі мною. Ще була б дуже вдячна. Мені так просто приємно бачити, як ви робите відмітки, як ви дивитесь моє відео в інстаграмі.
Я всіх завжди репощую до себе, тому я буду дуже вдячна, якщо ви будете робити такі штучки, де ви, як ви дивитесь мої відео і мене відмічати. Один є. Мені цікаво, скільки калорій в такому у них спрінгролу. Тут нічого жирного немає, окрім цього соусу, але він теж такий більш рідкий і не сильно жирний. Може, рисова лапшина ще калорійна бути. Ну, але ні, вона не сильно калорійна, знаю. Хрін його знаю. Але мені здається, я один ще з'їм і сумніваюся, що ще третій в мене влізе. Зараз. Що, полетіли? До речі, як переїду на нове житло, то хочу готувати більше, тому що я так давно нічого не готувала. Я якось харчуюсь, типу, то якась гречка вдома там зварена, мама зварила, то ще щось там вже готове, тому я нічого не готую, а мені хочеться щось цікаве приготувати. Тому як буду вже сама жити, то буде більше натхнення і потреби готувати щось. Так, я з'їла 2,5, тому що просто вже закінчився соус. Якщо б він ще був, то, певно, би з'їла би цілий. Але добре, що закінчився. Комфортніша буде порція. Я вже перевірила, котра зараз година. Зараз рівно 5, тому я о 5 закінчила свою обід-вечерю. І вже не планую сьогодні нічого їсти. Не знаю, скільки це вийшло в мене калорій. Мені здається, що біля 1000, максимально 1200. Ще я просто забула показати, що я пила каву з молочком. Тому 1000 там є калорій сьогодні. Хоча я не знаю, скільки ці спрінгроли, але неважливо, і так все добре. Я зараз в дуже комфортному режимі, тому що я зараз проходжу марафон. Вже, не знаю, 5-й мій марафон у Юлі. Я про нього розповідала в сторіс не раз. Цей марафон мене максимально круто тримає в режимі, тому що у Юлі подібний до мене режим, але якщо я знаю, що там ще біля 200 дівчат роблять те, що я люблю робити в здорові свої дні, то воно мене тримає якось з ними, і я не грішу, менше собі дозволяю. Наприклад, з харчуванням це супер працює. І з тренуваннями, звичайно, я зараз тренуюсь щодня. По цьому марафону ці тренування для мене максимально ефективні. Тому, якщо дівчатка щось шукаєте, щоб себе повернути до якоїсь форми, до якогось хелсі режиму, то я вам дуже раджу цей марафон. І він взагалі недорогий. $10 коштує. Він йде 2 тижні. Максимально щиро хочу вам порадити. Ось, хотіла про це сказати вам у влозі. Думаю, на цій чудовій ноті можна попрощатися. Дякую, що дивилися цей влог. Наступний буде з Гданська. Веселий і не такий хелсі. Але у нас у кожного бувають різні дні. В мене дуже різноманітні вони. Тому я показую вам так, як є. Па-па!